Контрафактні цигарки зберігали на 13 складах. Розповсюджували ж їх у торгових мережах Дружківки, Костянтинівки та околиць. Контрабанда у зоні розмежування набула чималих розмірів. Співробітники управління внутрішньої безпеки спільно з прокуратурою провели обшуки у цих складських приміщеннях, де було виявлено майже 65 тисяч пачок контрафактних цигарок на загальну вартість 1 мільйон гривень. До розповсюдження цієї контрабанди виявився причетним український правоохоронець. Працівник поліції збував через мережу так званих своїх торгових точок цигарки. Як з'ясувалося, на території міста Донецьк відбувається виготовлення тютюнової продукції на одній із фабрик. Звідти контрафактний товар з фальшивими штрих-кодами різних іноземних держав переправлявся на територію, контрольовану Україною. Крім того, на складах знайшли і пристрій для пакування розчинної кави у стікери. Звідти виходила підробка напою однієї з популярних марок. Також виявили більше 60 пакунків цієї кави, вже готові до реалізації. Вага товару склала майже 30 кілограмів. Слідчими прокуратури відносно поліцейського, який займався протиправною діяльністю, розпочали кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою або службовим становищем». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють коло інших осіб, причетних до транзиту та збуту контрабанди. Анна Черненкова, Дим Макарюк, Вісті.